Четверта субота листопада – День пам'яті жертв Голодоморів в Україні, щорічний національний пам'ятний день. Гості актуального інтерв'ю сьогодні – представники Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, кандидати історичних наук Єгор Брадій і Валентин Рибалка. Доброго вечора нашим гостям. Ви обидва працюєте в інституті, який вивчає Голокост. Так? Але сьогодні, наскільки я розумію, ви прийшли розповісти про заходи, які присвячені пам'яті жертв Голодомору, Дню пам'яті жертв Голодомору. А яким чином ці два явища пов'язані? Справа у тому, що ми працюємо в Українському інституті вивчення Голокосту ТКУМА і одночасно ми представляємо Музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. І прикметно своєрідним світоглядним кредо діяльності музею є вислів «чужого болю не буває». Говорячи про Голокост як приклад, можливо, найвідомішого геноциду в історії людства, ми свідомі того, що він не був єдиним випадком такого явища, як геноцид. І, на жаль, так склалося, що для українських теренів, для нашої країни, Голокост не був першим геноцидом. Власне, якщо ми говоримо про 20 століття, то своєрідним прологом до майбутніх страшних подій Другої світової війни стали події Голодомору 1932-33 років, який фактично був геноцидом українського селянства, геноцидом українського народу, жертвами якого стали, за різними підрахунками, від 4 до 7 мільйонів мешканців українського села і міст. Відповідно, говорити про один випадок геноциду, не порівнюючи його з іншими випадками, а почасти деякі дослідники говорять, що та жорстокість, з якою розгорталися події Голокосту на теренах України, багато в чому була обумовлена тим страшним і трагічним досвідом, який люди пережили в часі першого геноциду, в часі Голодомору, коли люди побачили, що влада може спровокувати і сприяти тому, що за короткий відтинок часу можуть зникати цілі групи людей і помирати, і смерть стає своєрідним звичним явищем. Це певною мірою трансформує і психіку, і ставлення, і до життя, і до смерті однієї людини, груп людей і так далі. Так. Тому це є в фокусі наших досліджень, в фокусі того, що роблять наші інституції. Угу. А цього року, в суботу, так, буде день. Цього року які заходи і в якому форматі готує ваш інститут? Як це буде проходити? По-перше, я б сказав, що наш інститут займається проблематикою Голодомора і вшануванням жертв Голодомору не лише, на відміну від багатьох, на жаль, інституцій, не лише цього дня, не лише в листопаді. Інститут, музей займається Голодомором в плані освітньої роботи, меморіалізації, наукової роботи. Якщо говорити про освітню роботу, то на базі експозиції нашого музею, яка була відкрита, у нас в музеї була відкрита експозиція «Голодомор», вона постійно діюча, стаціонарна, з 2016 року. Це одна з найбільших експозицій подібного роду в нашій області. Це без перебільшення. На базі цієї експозиції проводяться екскурсії і для школярів, і для студентів. Проводяться наукові семінари, проводяться навчальні семінари, освітянські семінари для вчителів, для викладачів. Тобто проводиться дуже багато різноманітних заходів. Якщо говорити про листопад цього року, то варто зупинитися, що буквально декілька днів тому був проведений масштабний семінар, вебінар в режимі Zoom-конференції. На жаль, як більшість заходів подібного роду зараз онлайн, але від цього не знижується наукова вартість цього вебінару, тому що на ньому були присутні дуже авторитетні науковці, фахівці з проблематики Голодомору. Це і керівник Українського центру дослідження Голодомору пані Людмила Гриневич. Це і знана на нашому принаймні регіональному рівні науковець професор Наталя Романець. Був присутній директор Українського інституту вивчення Голокосту та Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні пан Ігор Щупак. Я мав честь приймати участь у цьому вебінарі. А якщо говорити про заходи вже в останні дні листопада, саме меморіалізація, вшанування, да,
то такий захід у нас буде в неділю, це буде кіноклуб. Як правило, в нас такі заходи відбувалися в такому науковому ключі, тобто приїздили якісь провідні науковці, проводились лекції, запитання, дискусії, таке інше. Зараз ми трошки змінили формат, знову-таки в онлайн-режимі. Буде проведено чергове засідання кіноклубу, який відбувається в нашому інституті. На цьому кіноклубі буде відбуватись показ кінострічки, це художня документальна кінострічка, доволі талановита, талановита знята, доволі цікава. «Червоне намисто». Ця кінострічка знята нашою місцевою журналісткою Тетяною Кондрашевською. А також відбудеться зустріч, власне, із авторкою цього фільму пані Тетяною і зустріч із директором нашого інституту паном Ігорем Щупаком. Ну, дивіться, ви зараз розповідаєте, ті заходи, які відбуваються, вони здебільшого доступні фахівцям. Ви маєте дуже багато знань про це. А люди, там звичайні люди, не всі мають настільки багато інформації і ґрунтовної підготовки до цієї теми. Як говорити із людьми про такі болючі теми? Що розповідати? Як ставитися до... Ну, є таке досить і скептичне ставлення до цієї теми у деяких людей? Для нас достатньо показова була певна подія, певний захід, який ми робили, як не парадоксально, для науковців. В минулого року, влітку, в червні 2019 року, в Дніпрі, в нашому інституті, відбувалася літня школа, в якій брали участь майже три десятки молодих вчених з 14 країн світу. Є фактом те, що в багатьох країнах достатньо неоднозначне ставлення до оцінки цієї події. І ми вирішили зробити певного роду експеримент. В нашому музеї була презентована виставка двох художників Андрія Ілії Достлєвих. Вона називалась «Мені соромно перед бабусею викидати їжу». Вона насправді дуже специфічна на перший погляд, вона досить екстравагантна, вона показує шматочки якихось недоїдків, які ми зараз навіть не зважаючи викидаємо. Але це мальовані чи це якісь це предмети зроблені? Так. Угу. І це піднімає дуже важливе запитання. Воно дозволяє на емоційному відчутті подумати і задуматись на те, що живучи зараз в суспільстві споживання, чим багато речей були для людей в 20-30 роки. До речі, питання про Голодомор – це питання багатоаспектне. Це питання не лише про кількість тих, хто померли. Насправді, кількість постраждалих від Голодомору набагато більша. І парадоксально, багато з нас, навіть не задумуючись над тим, навіть в своїх сім'ях може побачити тих людей, які постраждали від Голодомору. Ви маєте на увазі там віддалені якісь наслідки? Я маю на увазі наслідки, які мали характер такого соціально-психологічний. Це ставлення до їжі, це ставлення боязні говорити про певні речі, це певного роду, давайте будемо щирі, культ хлібу, який присутній і зараз, і був підживлений. Це в тому числі намагання не говорити про те, що сталося. Тому що люди воліють про те, що погане в їхньому житті сталося, на публіку не виносити. І чому ця пам'ять, наприклад, транслюється не дітям, але транслюється, наприклад, онукам. До речі, фільм, я заохочую всіх, фільм, про який говорить пан Валентин, «Червоне намисто», от він до певної міри відповідає, і історія створення цього фільму. Ми не будемо розкривати, ми всіх запрошуємо його подивитися, і дискусію, яка буде після нього. Це, власне, про це. І хотів би просто навести один приклад. Ми робимо серію інтерактивних таких, намагаємось робити популярних занять для відвідувачів нашого музею. Тепер вони можуть не лише прийти в музей, можуть подивитися в мережі. І ось, власне, пан Валентин, він є автором цілої низки таких відео. Я просто помітив дуже цікавий факт, що найбільше зацікавлення врешті викликало і відео, присвячене людській солідарності. Пан Валентин підняв надзвичайно таку цікаву тему. Це тема тих, кого називають доброчинцями. Тих людей, які в часі Голодомору, маючи можливість допомогти, врятувати, надати якусь підтримку тим, хто не мав надії, робили це. І як потім в часі Другої світової війни
Це людська солідарність діяла в інший момент, коли, наприклад, люди намагалися сховати і врятувати тих, кого воліли знищувати, убивати нацист. Ну, певні якості виховалися вже, да, виховувалися під час там страшних подій. Тут я доповню декілька речей. Ну, по-перше, про наслідки Голодомору для кожного з нас. Владою був, на мій погляд, вживлений ген страху. Насправді, страху перед владою. І навіть героїзм наших людей під час Другої світової війни, які насправді ламали хребет нацизму, це ну, бажання реалізуватися, тому що влада дала можливість якось, гніт влади трошки відійшов, і люди тоді мали можливість самореалізуватися, виплеснути оцей свій страх через... А цей ген був вживлений, і він до сих пір зберігається. А якщо... це навмисно, ви вважаєте, вживлення такої інформації? Чи це сталося? Річ у тім, що геноцид насправді це навмисна дія, це свідомі, дії влади. Причому науковці зараз сходяться на тому, що власне саму течію Голодомору можна розділити на два періоди. Якщо говорячи про 1932 рік, ми ще можемо говорити, що був неврожай, були хлібозаготівлі. Але, можливо, ще не було те, що ми називаємо геноцидом, тобто свідомими діями влади на знищення людей. То в 33-му році, починаючи з зими 33-го року, навіть з осені 32-го року, це вже свідомі дії влади, яка знала, що відбувається, яка знала, що в людей, грубо говорячи, вже немає чого їсти, люди гинуть від недоїдання, але продовжували вилучати в людей не лише хліб, а будь-які харчові запаси. Це вже було вилучено не для того, щоб відправляти кудись за кордон і отримувати там матеріали, валюту чи що-небудь інше. А щоб це було, знищувати? Це було бажання покарати тих, хто якимось чином не здавав хліб, якимось чином опирався. Але люди насправді не здавали хліб не тому, що опиралися владі, тому що самим не було чого їсти. Якщо говорити про аспект, що треба говорити про Голодомор, звичайно, треба. І треба на різну аудиторію виходити з різним продуктом. Треба розповідати і мовою документів, мовою фактів, тому що ми зараз в суспільстві спостерігаємо певну упередженість щодо історичної науки, щодо істориків, певний скепсис. Так, є скепсис. В трамваях ми можемо почути, там вони історію переписують. Це дурня і брехня. Історію переписати неможливо. Можна по-різному інтерпретувати факти. І для таких людей, скептично налаштованих, треба виходити, говорячи мовою документів, надавати справжні документи тогочасні, щоб вони бачили, що справді був геноцид. Для молоді, яка це розуміє... Це те, що є в музеї, наприклад. Це те, що є в музеї, це те, чим займається наш Український інститут вивчення Голокосту, зокрема. Для молоді треба виходити з іншим продуктом. От пан Єгор розповідав про цю цікаву виставку, речі, де якісь емоційні речі. І таке інше. Для кожної аудиторії своє. І недаремно от наш поворот до художнього боку, до осмислення через якісь певні художні мистецькі форми, це теж от свідоме рішення, щоб побачили новий етап, якийсь нове бачення Голодомору. А як треба розмовляти з дітьми маленькими? Да? Ви кажете, що багато екскурсій. Є, до речі, зараз? Є. Ну, зараз, можливо, там карантин, да? Можливо, менше. Ну, якщо говорити зараз, звичайно, їх менше, тому що карантин це просто неможливо. Але от в минулому році, за нашою ініціативою, ми декілька місяців, по-моєму, пане Єгоре, ми поспіль проводили безкоштовні екскурсії. З якого віку діти там? Шкільні групи так приходять? Насправді у нас були різного віку групи. Різного. Очевидно, що школа продукує певний запит. Є такий суто прагматичний, можемо говорити про те, що вчитель, умовно кажучи, викладаючи певну тему в курсі шкільному історії України, очевидно, він хоче якось урізноманітнити процес цього викладання і запропонувати, наприклад, музейний урок. Але є вчителі, які незалежно від шкільної програми, вони насправді приводять дітей і хочуть їм дати певний елемент знання, в тому числі і діти, умовно, молодшого шкільного віку. Очевидно, ми говоримо, пропонуємо різні речі, ми намагаємось апелювати. Ну, наприклад, один із таких моментів, пов'язаний з педагогікою історії геноцидів, це апеляція до досвіду твоїх однолітків. Розмова про особистісні історії і порівняння досвіду однолітків в той час і зараз. Це розмова, наприклад, про долю тих дітей, які стали жертвами, сумнозвісно, закону про так звані «п'ять колосків», який поширювався на дітей, в тому числі і на дітей неповнолітніх осіб, які там дозволили собі зібрати якусь кількість нікому не потрібного збіжжя.
ну і абсолютно різні форми. Дуже часто, власне, це і про це йдеться, це певна своєрідність нашого музею. Якщо подивитися на те, яким чином побудована експозиція, це не лише накопичення певних речей, це певні експонати, які показують зміни. Часом розповісти, мені здається, про наслідки Голодомору в тій експозиції можна лише показавши дві світлини. Світлини заможних українських, відносно заможних, впевнених. Деякі діти, аналізуючи цю світлину, кажуть пихатих селян, які, того часу, да, які виглядають 20-х років, які виглядають, як багато дітей кажуть, по-міському. І подивитися на обличчя людей вже через кілька, там, 5 років після Голодомору, які є колгоспниками. Позиції їхні, їхній одяг, їхній вираз обличчя. І лише на порівнянні цих вже можна... Помічають діти взагалі, як реагують? Ну, мені складно сказати, яка може бути реакція зараз у молодшого шкільного віку там дитини. Це дуже далеко, це дуже складно повірити. Реагують, як діти реагують? Реагують по-різному. Розумієте, для старшокласників, можливо, потрібна, особливо, скажу відверто, для старшокласників міських, потрібна певна шокова терапія. Коли ти розповідаєш, показуєш на документи, на справжні світлини того часу, і показуєш, що це реально було, що це реальні смерті. Ну, вони не вірять, що у нас мобілок не було так, колись. Смерті таких же людей, як ваші бабусі, прабабусі, от вони, будь ласка, ось тут. То, наприклад, діти з сільських шкіл, вони, можливо, через родинні історії, через родинні ближче, перекази, вони так, ближче так. до цього, вони це по-іншому сприймають. Діти, звичайно, меншого віку, вони сприймаються більш емоційно. Скажу відразу, що в кожній групі школярів чи студентів попадаються декілька скептично налаштованих осіб, це звичайно. Так. Але більшість сприймає абсолютно адекватно і розуміє. Певним чином вже приходять люди підготовлені, але навіть не підготовлені після екскурсії в нашому музеї, вони, я впевнений, певним чином змінюють своє ставлення до історії Голодомору, до історії Голокосту, до історії інших геноцидів. Якщо ж говорити про диференціацію певну, то, звичайно, дітям середнього, молодшого віку треба говорити про певні позитивні речі. Про що говорив пан Єгор, про людей-рятівників, наприклад, їх називають. Якщо говорити про Голокост, це праведники народів світу, це рятівники. Якщо про Голодомор, це доброчинці, зараз вводиться цей термін. Так от мені попадали документи, коли, доповню те, що пан Єгор казав, коли євреї рятували українців у часи Голодомору, і це був не поодинокий випадок, а потім ці ж самі євреї рятувались у тих же українців, тобто ті надавали допомогу. Хоча рятувати євреїв в часи Голокосту, це загрожувало життям і життям рятівника, і іноді всієї родини рятівника. Добро повертається, абсолютно. І це приклад такого інтернаціональної співпраці, інтернаціональної кооперації, коли відступають якісь стереотипи, якісь упередження, конфесійні, етнічні, а наперед виступає людяність. Те, що нас об'єднує, те, що ми тут всі живемо, ми тут на цій планеті Земля. А скажіть, як пояснити таку різницю у цифрах жертви від 4 до 7? Так? Ну, приблизно так кажуть. Ну, досить велика різниця. Як пояснити таке несходження цифр? Ну, це, надзвичайно, в нас існує навіть умовно, коли ми дискутуємо навіть от в своєму середовищі, зважаючи, що працюємо в одній інституції, тут на це впливає дуже багато факторів. Впливає фактор, умовно кажучи, методики дослідження, впливає фактор суспільно-політичного підкреслення значення цієї події. До певної міри впливає, або, ну, не сказав би, що значно, але тим не менше існує елемент змагальності між геноцидами, коли люди, які є представниками тієї чи іншої національної релігійної групи, які колись мали в своїй історії, на жаль, таке явище, як геноцид, вони, безумовно, для них він є єдиним і найболючішим прикладом цього геноциду. Але безумовним є сам той факт, що незалежно від цієї кількості жертв, що події Голодомору були спровоковані і вчинені радянською владою.
І ці події були зумовлені політикою комуністичної партії, яка визначала політику радянської держави. І, на жаль, ми бачимо в багатьох країнах певного роду, я не скажу, що це симпатія, але це певного роду таке поблажливе ставлення до комуністичної тоталітарної диктатури через те, що нацизм як ідеологія, як практика, він був засуджений офіційно світом. Натомість комуністична ідеологія, вона не була засуджена і не були до певної міри засуджені навіть її носії за винятком, ну, скажімо, там, діячів сталінської епохи. Але це, в свою чергу, провокує те, що багато людей говорять або піддаються тим історіям про, і говорять про те, що ну, насправді це був голод, було багато голодів. Ну, власне, трагедія, складні да? часи. Так. Власне, про це йдеться. І прийшовши в нашу експозицію, можна подивитися і побачити, чим, наприклад, голод 20-х років, в тому числі на теренах Катеринославщини, Дніпро, ну, тоді ще Катеринославщини, вирізнявся від Голодомору 32-33 років. Яка була політика влади, яке було ставлення до тих, хто страждає від голоду і багато-багато інших речей. Хотів би ще одне зазначити. Насправді, я можу спостерігати певну позитивну динаміку. Ми, з одного боку, відходимо від цих подій далі. Ну, з кожним роком. Так. Все менше і менше тих людей, які можуть говорити про себе, я був очевидцем, я був учасником тих подій. З іншого боку, я згадую себе в 10-11 класі, коли ми читали в курсі літератури «Жовтий князь» Василя Барки. І, чесно скажу, мабуть, відсотків на 40 з класу не розуміли, про що йдеться. І треба було вводити в контекст і так далі. Натомість зараз, я знаю в багатьох школах, де навіть певні педагоги демонструють свою таку доволі дивну світоглядну позицію стосовно цих. І коли самі діти провокують на те, що ми повинні вшанувати жертв цього геноциду, який відбувався. Ну, така у доброму сенсі слова пропаганда, вона працює, так? Пропаганда пам'яті, можливо, я б не вживав би слова, да, пропаганда, але скажімо те, що в інформаційному просторі це присутнє. Це дає системі освіти і виховання певну інерцію. Вона дуже інерційна, але коли вона набирає якогось руху, ця інерція продовжується навіть попри те, що окремі політичні сили, наприклад, намагаються піддати сумніву, зупинити якісь процеси. Так, це дуже добре, тяжка тема, але будемо завершувати на позитивній такій ноті. Надам вам можливість запросити на заходи. Можливо, є у вас таке бажання? Так, ну, ми передусім всіх запрошуємо відвідати наш YouTube-канал. Ми посилання всюди поширюємо. Найкраща можливість це зробити вже цієї неділі об 11 годині. Відбудеться прем'єра на нашому YouTube-каналі кінострічки «Червоне намисто», а потім відбудеться, буде у кожного чудова нагода поставити свої запитання авторці цього фільму, режисерці, ну і нам. Чому саме ця стрічка, чому саме в цей день і так далі. І при нагоді я всіх запрошую до нашого музею. Він відкритий. Є певні обмеження, накладені обставинами на нас, але тим не менше він відкритий для відвідувачів, і ми завжди раді всім. Як розшукати YouTube-канал? Як він називається? Просто вписуйте «Інститут Кума» або «Музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні», ви знайдете. Так, добре. Ну що, дякую вам за участь, дякую за таку вам розмову. І я ще раз подякую нашим гостям. У студії були представники музею «Пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні», кандидати історичних наук Єгор Врадій і Валентин Рибалка. Я ще раз нагадаю, що 4 субота листопада – День пам'яті жертв голодоморів в Україні. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі!